Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відбудеться подія, на яку чекали цілий рік. Що ж цікавого підготували організатори, дивіться у сюжеті. Вже на днях тернополяни зможуть перенестися в часі та побачити на власні очі, як жили їхні діди-прадіди. Для відвідувачів влаштують квест, у якому потрібно буде продемонструвати власні знання, кмітливість та спритність. Ну, так вже традиційно склалося, що напередодні Міжнародного дня музеїв, який проходить 18 травня, в музеях України, світу проходить така акція «Ніч музеї». Ну і ми вже так само вже не перший рік долучаємося до тієї акції. Кожного року ніч у музеї присвячена різним темам. Цьогоріч подія присвячена літнім обрядам Тернопільщини. Це не буде звичайна така екскурсійна розповідь наших екскурсоводів, це буде така пізнавально-розважальна екскурсійна мандрівка нашими відділами. Будуть задіяні всі відділи, відділ природи, стародавньої історії, новітньої історії, де наші наукові працівники будуть розповідати про такі всім відомі нашим українцям свята літнього періоду, це зелені свята Івана Купала і Спаса. Працівники музею зізнаються, що запланували для тернополян чимало сюрпризів та несподіванок. Майстер-класів ми запланували досить багато. Так, у відділі природи у нас буде відбуватися майстер-клас, де дівчата будуть показувати, як можна створити оберіг власними руками. У відділі стародавньої історії, де ми з вами зараз знаходимося, хто захоче, зможе знати, що таке кривий танок і спробувати його відтворити з нашими науковими працівниками. Хочете відчути усю повноту любові і приналежності до своєї культури, звичаїв і традицій? Одягайте вишиванку та приходьте. Захід відбудеться 17 травня у приміщенні краєзнавчого музею. Початок о 19:00.